соски, бутылочки, погремушки. Шампуни? Ну, да. Мальчикам, да, и гели мальчикам отдельно. В Кривому Розі є інформація, що є біженці з Харкова, біженці з Маріуполя, котрі нуждаються в цій допомозі. Якщо буде потрібна допомога Полтавській та Миколаївській області, частково будемо відправляти допомогу від себе на Полтавську область, на Миколаївську область. Якщо буде потрібно, будемо розвивати напрямки, котрі потрібно людям, котрим потрібна гуманітарна допомога. Також гуманітарна допомога буде призначена не тільки для дітей, і для жінок, для дорослих, інвалідів, та буде призначена для тероборони. Тут також і маємо аптечки, котрі будемо розподіляти теробороні, тому що їм вона потрібна. Соски, бутилочки, погремушки, бутилочки для кормлення. Насадки на бутилочки очень-очень-очень-очень много. У нас в країні зараз війна, тому ми, як мешканці Кривого Рогу, як патріоти своєї держави, ми повинні допомагати любими способами, котрими ми маємо можливості. Хтось воює, хтось допомагає гуманітарною допомогою, хтось допомагає другими питаннями. Ну всі повинні бути разом, допомагати. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!